значить, вже якийсь опит служіння виконувачів задач, які є. Другий це етап, другий етап це ті люди, які сьогодні служать і прийшли служити добровільцями Святий Миколай. Є такий підрозділ, батальйон. Сьогодні вони три місяці вони навчалися, всі підготовлені і всі добровільно. Ніхто нікого не сказав, не показав пальцем, що ви повинні завтра йти. Ні одного чоловіка, ні одного воєнного, молодого хлопця ми сьогодні туди не відправляли. Нікого ми сьогодні туди не відправляли за цей час. А ви знаєте, що сьогодні бойці 79-ї опять попали в засаду і одному воєнному оторвали ступню? Я дуже вибачаюсь, я все знаю. Я хотіла спросити вас просто, як ви додати на речі, якщо може бути. Я знаю, скільки чоловік, я знаю, хто це чоловік, я утром получаю інформацію, я сказав, що кожен ранок в мене в кабінеті є спеціальний чоловік, який виходить і показує мені інформацію. Я не можу її брати, я тільки можу почитати і подивитися на неї. Те, що було з тими бійцями з нашої бригади, я це знаю, і там зараз працює наші люди, працюють, щоб їх привести до госпіталю. Є два із тої кількості людей, які там є, два дуже тяжкі. Дякую.